Усім привіт! А ви знали, чим Ланос відрізняється від Сенса? Я, наприклад, раніше не знав. Я думав, що це одна і та сама автівка, тільки з різними шильниками. Але ставши власником одного з цих автомобілів, я занурився в це питання. І в цьому відео я вам розповім, чим Ланос відрізняється від Сенса. І наприкінці відео ми з вами вирішимо, що краще – Ланос чи Сенс. А для початку немного історії і цікавих фактів. У минулому столітті компанія Deo почала розробку автомобіля Ланос. Дизайн кузова розробляла італійська студія Ital Design. І це не якась невідома студія. Ця студія розробляла дизайн таких машин, як DeLorean, BMW, Bugatti, Lamborghini, Ferrari, Subaru, Maserati. Куча різних концептів. Ну і ось це. Двигун Ланоса налаштовували спеціалісти з компанії Porsche, а ходову налаштовувала британська компанія. Чесно кажучи, я не маю жодної уяви, як Deo змогла долучити до своїх проєктів цій компанії. Ну, мабуть, вони взяли їх родичів і заручників. На розробку одного тільки Ланоса Deo витратило 420 мільйонів доларів. Двигун та інші агрегати Ланоса було скопійовано з європейських авто. Це вірно, навіщо придумувати щось нове, коли можна взяти старе те, що працює, і поставити на свою машину. Двигун вони взяли з Опеля, з Опеля Кадета, і переробили під свої потреби. Так от зверніть увагу, що двигун та агрегати були скопійовані. Якщо власник Ланоса скаже, що в нього стоїть опелівський двигун, то він помиляється. Це копія опелівського двигуна іще з доробками. Ну, єдине, що може він взяв дійсно опелівський двигун і дійсно його туди вставив. А ще один цікавий факт. З 1997 року по 2002 рок випускався Ланос Кабріолет, але він випускався тільки в Кореї. А з 2000 року Ланоси почали збирати в Польщі. Але згодом цей завод, який виробляв Ланоси в Польщі, викупила компанія «Укравто». І цій компанії належав завод «Автозас». Так що, по суті, польські Ланоси – це не польські, а українські. Сам Ланос продавався в Азії, Європі, навіть в Америці. Ну, з цікавими фактами все. Тепер про головні відмінності між Ланосом і Сенсом. З 2000 року починається виробництво Сенсів. А головна відмінність Сенсів від Ланоса в тому, що двигун, коробка, радіатор були українського виробництва. Ланос випускався в декількох кузовах. Це трьох- та п'ятидверний хетчбек, седан, як я казав, вищий кабріолет, також був варіант пікап, але їх було дуже мало. А от Сенс випускався в основному в кузові седан. Зовні ці машини майже не відрізняли. Дизайн салону теж був однаковий. Єдина відмінність на приборці у Сенсі – нема тахометра. Так що основна відмінність між Ланосом і Сенсом – це двигуни та коробки. На Сенс вставляли три різновиди двигунів МЕМС Мелітопольського заводу об'ємом 1,3 літра, а на Ланосі стояли двигуни об'ємами 1,4, 1,5 та 1,6 літрів, які були запозичені з того самого Opel Kadett. Звідти ж була і коробка передач. На Сенсі стояла коробка з Таврією, але трохи перероблена. Ходять чутки, що цю трансмісію розробляли для гір Колумбії, ну але це не точно. Ходова і гальмівна системи в них абсолютно однакові. Тепер трохи про комплектацію. Деякі моделі Ланоса могли комплектуватися гідроприцілюючим керма, кондиціонерами та електросклопідйомниками. В Сенсі такої небаченої розкоші не передбачалось. Про АБС та інші різні стабілізатори, системи безпеки та комфорту не передбачалось зовсім. Так що прийміть до уваги, якщо ви вчилися їздити в автошколі на нормальній автівці, то на Ланосі, особливо на Сенсі, вам буде тяжко їздити. Якщо ви їздили на нормальних авто та посіли з них на Ланос або Сенс, то на мокрій або слизькій дорозі у вас є шанс потрапити в занос з непривички. Но якщо ви опануєте цього звіра, то зможете їздити на любій автівці. Тепер по витратах палива. Ланос по паспорту на 100 км, 5,2 літра по трасі, 10,4 по місту і змішаний 6,7 літра. По відгукам власників виходить 7,5 по трасі, 13 місце, 10,5 змішаний. Ну це, я так думаю, скоріш за все мається на увазі мотор 1,6. Тут хтось може подумати, що у Сенса об'єм двигуна менший, то витрати будуть менші. Ну, не зовсім.
Наприклад, по паспорту витрата пального гусениця по трасі 3,5 літрів, по місту 9, змішаний 7,2. З власного досвіду можу сказати, що 7,5 літрів на 100 км в змішаному циклі – це його нормальна витрата. Але за одною мовою, якщо ви будете їхати по трасі зі швидкістю менше 90 км на годину, і в машині не буде жодного пасажира. Ось, в принципі, і всі відмінності. Ну а тепер головне питання. Що краще, Ланос чи Сенс? Ну, навіть Peugeot 207 краще. Звісно, я хотів сказати Peugeot 206. Але 207 теж нічого. Гольф краще. Ланос і Сенс однакові машини, невдобні, некомфортні. Це апарат сумасшедший. Це не машина, це звір. Але не можна сказати, що це зовсім погані машини. Так, якщо ви там чи десь їздите, це ваш перший автомобіль, вам підійде. Якщо у вас якісь фінансові негаразди, немає грошей на іншу машину, то тимчасово можна поїздити на Ланосі. Якщо ви пенсіонер і виїжджаєте на машині там раз в місяць недалечко на дачу, теж Ланос вам підійде. Але деякі власники Ланосів кажуть, що це єдина найкраща машина у світі, що кращої машини не буває. Вони купляють тільки Ланос, вони їх чіпують, переробляють, щось там колхозять. Ну він ж цього краще не становиться, він ж безпечніший від цього не становиться, комфортніший від цього не становиться. Тому тимчасовий варіант. Так, хоч Ланос, хоч Сенс, без різниці. Єдине, що на Ланос можна поставити газ. Ну, на Сенс теж можна поставити газ, але той мотор їхній не дуже предназначений під газ. Головний етап цього відео – Ланос або Сенс – гарна машина, якщо вона у вас тимчасова, або ви їздите дуже мало і недалеко. Якщо ви зі мною не згодні, пишіть в коментах, дуже буде цікаво почитати. На цьому все. До побачення, до наступних відео.